Я не можу сказати про нього, бо я не знаю детальніше, але я сам був в добровольчому батальйоні в 2014 році. На сьогоднішній день це єдиний батальйон, який воює, добровольчий батальйон в складі Збройних сил, який воює на фронті. Створює ось такий проєкт, який називається «Знай наших». Я напій проєкт, мене все то «Познай наше». Можна подивитися, як відбувався захист Донецького аеропорту. Не ігровий фільм, а документальний. Тобто реальний бойовик документальний. Ми займаємося, що Україна – це лише Чорнобиль чи лише вареники.